Демонтаж незаконно встановлених кіосків триває у Дніпропетровську. Дійшла черга до вулиці Новокримської. Там таких торгових точок іноді до сотні доходить. За словами директора комунального підприємства «Благоустрій» Руслана Мороза, у планах представників міської влади – озеленення вулиці та відновлення тротуарів. Однак місцевих мешканців дії чиновників не надихають. Аргументи людей слухала Аліна Цибульник. Дощ, багнюка та купи сміття, які залишились після демонтажу перших кіосків, змінюють вулицю Новокримську до невпізнання. Проте одна яскрава риса все ж допомагає зрозуміти власне місце знаходження. Це кількість мафів, які щільними рядами перегородили пішохідну зону. Як зазначає директор комунального підприємства «Благоустрій» Руслан Мороз, тут їх близько 70-ків. І всі встановлені незаконно. Було засідання комісії при департаменті торговлі. І ця комісія приділила, какие киоски нужны здесь, то есть, может быть, каких-то здесь не хватает торговли чем-то, вот. Какие киоски здесь абсолютно не нужны, там, ну, дублируют там друг друга, магазины, то есть, ну, просто здесь, ну, не должны находиться. Вот. Эта комиссия приняла решение, какие киоски остаются там дальше. Пан Руслан зазначає, вирішили піти підприємцям на зустріч і декому дозволили залишити торгові точки. Вибір між однаковими кіосками робили після оцінки якості представленої продукції. Городяни зустрічають представника влади похмуро та навіть обурено. Будь-які коментарі пана Руслана відмовляються слухати. Чомусь вирішили, що кіоски перенесуть на дитячий майданчик. Я проти для того, щоб на дитячій площадці були ларьки і базар. Вони хочуть вплотную подойти к детской площадке для того, чтобы установить там свои ларьки. Мы не допустим, чтобы здесь на данный момент были ларьки. Мы будем стоять здесь до последнего. На эту площадку ларьки устанавливаться не будут. Руслан Мороз зауважує, відбирати майданчик ніхто не збирається. Часть киосков перемещается дальше по улице, делается такое компактное месторасположение для части киосков. Вот. Для второй части киосков, к сожалению, не находится места на этой улице, и хозяева их просто должны забрать сами. Киоски будут там стоять исключительно продуктовые, за исключением, по-моему, одного ремонта обуви. Они будут стоять компактным прямоугольником, будут торговать вовнутрь, то есть они будут огорожены со всех сторон сплошным щитом, то есть там не будет выхода там к детской площадке или еще куда-то. Они будут стоять просто компактным таким прямоугольником. Проте мешканців це не заспокоїло. До розлючених людей приєдналися і ображені підприємці. Пані Олена, зокрема, не зрозуміла, за якими критеріями комісія відібрала саме її кіоск для переносу. У нас був кіоск в началі. Вчора 6 часов вечора прийшли і сказали, зараз ще дня вас демонтують. 6 утра приїхали, зняли кіоски, всі залишилися без роботи. Я, продавці, т.д. У мене муж інвалід, мама після інсульту. На даному етапі ми платили налоги, ми платили за оренду, наші кіоски убрали. Плюс його ще повредили кіоск, так? Кожна із сторін наголошує, буде відстоювати власну правоту всіма доступними засобами. Але і без гармонії не обійшлося. Хтось загубив, а хтось і знайшов. На місці знищеного мафа – маленька радість. Привіт! І два добра. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.